Хлопці, всім привіт! Підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Саша Штукатур». Там ми будемо розповідати про наш шлях до Ліги Чемпіонів за 9 років. Дивимось перший кутовий в сьогоднішній грі. Навіс. Підбір і... Ох ти, дуже небезпечно. Ще що буде? Ні, м'яч все-таки. Може буде удар. Він заблокований, подивимось. І знову буде небезпечний момент. Штанга. І що? Що показує? Пав момент, де, можливо, був якийсь толчок. Сторона гравця є. І зараз дуже небезпечний момент. Бачимо, вривається в штрафний майданчик. Гравець команди Фієста без номеру. Бачимо, це дуже небезпечно. Може дістатися до удару, але ні. Ну все. Можна сказати, що це такі невеликі браки, вже мали декілька нагод. Не можна їх назвати 100%-ми, але все ж таки могли. Зараз дуже гарний постріл. Далеко його кидає, але все ж таки м'яч ковтунув Олександра, він розвертається. Простріл. Дуже гарно грає гравець, воротар. Він добре грає першим. Відразу просте таке вирішення і дуже небезпечне. Ви бачите, яке просте вирішення стало дуже небезпечним. І це перший гол. Перший гол, який забиває на даний момент кращий голеодор команди ФК Київ Олександр Ковтун. Ніякого положення поза грою не було. Забирає з нього м'яч у центрі поля гравців. І відразу небезпека знову. Знову небезпека. Бензюк там. Ні, Бензюк вже вийшов. Зараз тільки що вийшов. Без номеру. Віталій. Хто? Матюк Віталій. Матюк Віталій. Так, чи навпаки, бо Фієста номінальний господар цієї зустрічі. Бачимо через лівий фланг знову атака. Дуже-дуже пристойний, сильний, гарний постріл від Фрімпонга Даніель. Нападників попереду вже було таких моментів декілька. Зараз небезпечно і зараз вже контратака в бік воріт Фієсти. Знову дуже гарний. Гравці ФК Київ забили свій єдиний гол завдяки. Зараз бачимо дуже небезпечний момент, чи буде зараз постріл. Не встигають захисники Фієсти за спиною суперників. І небезпека відразу. Зараз небезпека вже біля воріт. Олексій Воротар, 7-й Кемфорд Харріс, 10-й Ковтун Олександр, 9-й Тайду. Передача в карний майданчик і зрізка, дуже небезпечна зрізка. Так, декілька, бачите, декілька рикошетів. І м'яч вже у Медвідя, він фінтить, б'є, але поїхала опорна нога і не вдався в нього. Такі акцентово далеко вкидають. Підбір і буде удар. Непоганий удар, трошки забракло сили перед штрафним, перед карним майданчиком суперників м'яча у Медвідя. І вже, це вже ударна позиція, отак от потрохи, бачите. І вже доходить до штрафного майданчика. Гарний ПГ Анатоліт Сергій проходить через центр. І на ударній зараз позиції удар вище. Зараз відкриватися. Ну, десь схоже в них не грає Максимович. Зараз небезпечний момент може бути. Ковтун Олександр обігрує гравців. І зараз що буде? І це буде точка. І це точка. Але був момент, знаєте, такий на якусь долю секунди було відчуття, що може зараз хтось з гравців проб'є через себе. Дивимося. І не забиває, не забиває. Хаків.
справляється з ним Діденко. М'яч все одно залишається у команди в Києві. Зараз ще одна нагода і дуже гарно прострілював. Прострілював сьомий номер Кемфер Харріс на набігаючих. Бути трошки рошенят віртуальних. Знову передача на Медведєва. Він виходить майже віч-навіч і так потрохи покатив під дальню. Не сильно. Зараз момент знову біля воріт Фієсти. Не вичають по м'ячу добре. Але м'яч все одно залишається у Київ. Удар, таке гарне закидання і все. Гол! Чудовий гол виконання команди ФК Київ. Це забиває, мені здається, третій номер, так? Да? Басту Ярослав. Вважався на удар. Таке цікаве рішення. Ну а зараз в нас вихід сам на сам від Олександра Ковтуна. І дуже гарно грає Діденко Олександр. Отак от заборились. Приймав участь у створенні дуже небезпечних моментів. Зараз через лівий фланг декілька фінтів. Добрав м'яч. Дуже спокійно. А зараз буде знову вихід один в один. І гарна нагода, дуже гарна нагоду не реалізовує команди Київ. Знову таки, ох, а зараз не справився з цим ударом. Наче казала, що не дуже сильний удар цей постріл. Але все-таки м'яч заходить під ближню стійку. Бачимо, що ну скільки можна вже. Дуже багато разів Діденко Олександр. З нього виходить 19-й номер. Гравець, який якраз не заявлений гру, так, щоб вони ну, так, пристойно її завершили. Накладка зараз. Накладка. Так, все зрозуміло, зрозуміли емоції гравців Фієсти. І в нас перша жовта карта. От яка зараз дуже гарна передача п'ятою. І зараз виходить Буга. Фуга, чи зможе він реалізувати? Ну, дуже близька команда, їхня гра стала тільки кращою. Знову комбінують непоганий розіграш, і вже на ударній позиції. І це ще одне, ще одне. Удар. Гол. Цього разу він пробив у лівий від себе кут. І рахунок стає вже 4-0. І це вже, знаєте, мабуть, все-таки Фієста не заслуговує на такий. Бачимо, що все-таки багато не зіграних. Після того, як пішов з поля Максим Лущик, то і такий зіст буде атака майже в пусті ворота. Ще й помиляється захисник. Вихід в пусті ворота. Доволі поганий пас. І, до речі, є вірогідність того, що це було все, тому що...